Декілька місяців тому, ну, з того моменту, як розпочалася війна, ми зустрічалися тут, в нашому сквері, з Денисом Жарковим. Він офіцер спецпризначений. Більше про нього я не можу говорити, бо він в Збройних силах, він обороняє нашу країну. Ну, от там декілька днів він, так сказати, приїхав сюди до нас і буде повертатися теж до оборони нашої України. Ну, більш півроку прийшло, да, як ми спілкувалися, і... А ви в війні з самого, ну, можна так казати, з самого початку цієї війни, ще з 15-го року. Так, 2015 року. З 2015 року ви вже там. І ви можете десь порівнювати, да, які були наші Збройні Сили тоді, які наші Збройні Сили сьогодні. Це обладнання, це зброя, це, бо, ну, проходить десь, просачується десь така інформація, що ми, у нас є вже в Збройних силах дуже таке, так сказати, сучасне таке обладнання, і наші Збройні сили воюють вже на рівні, так сказати, 21-го, а то й 22-го, так сказати, віку, так? Ну так. Ну дивіться, по-перше, якщо порівнювати нашу армію, Збройні сили в період десь 2014 року і зараз, то це абсолютно дві різні армії. Правильно ви сказали, і по обладнанню, по спорядженню, і по мотивації, і по рівню підготовки особового складу. Тобто 8-9 рік іде війна, да? Вже повномасштабна війна, небагато людей, які, скажімо так, 24 лютого почали це сприймати наповну. Раніше це люди відносили до цього десь якось війна там, антитерористична операція, операція об'єднаних сил, якось воно не те. Але зараз, останні півроку, там вже 7 місяців, насправді всю Україну об'єднала саме от така ситуація. Да. Тому якщо порівнювати армію, то її взагалі не треба порівнювати, це дві різні армії. Зараз вона... Абсолютно, я не побоюсь цього слова сказати, найсильніша армія Європи, це уж точно. Але знову ж таки, дякуючи нашим партнерам, які нам допомагають і навчати особовий склад на міжнародних якихось там навчаннях або в себе на базах. І знову ж таки, озброєння, оснащення, все це допомагає нам зараз бити ворога і виходити на той рівень, який ми маємо зараз. Але насправді найсильніша, скажімо так, наша зброя – це наші люди. Всі ті, хто із 24 лютого і до 24 лютого вже були у складі Збройних сил, які мотивовані, які знають, що вони роблять, для чого вони роблять, знають, хто їх ворог, знають методику роботи цього ворога і активно їм протидіють і знищують на всіх напрямках. Тому армія наша дуже потужна. Головне, до офіційної, до де-факто перемоги не забувати про армію, допомагати прямо до останнього-останнього. Тому що є, на жаль, така, бачу, ейфорія у деяких людей, вони бачать, що там десь на якихось фронтах уже там звільняють, ідуть, знищують там рашистів і тому подібне, і якось уже так на ейфорію починають, ну все, ми вже перемогли. Насправді ще ні, насправді ще треба багато роботи, ще, на жаль, буде чимало втрат з числа найкращих людей Європи. Я наших побратимів, посестер вважаю найкращими людьми, найкращими представниками взагалі нашої нації. Знаєте, як між нами ходить така теза, що рашисти позбавляються від непотребу. Скільки б їх там десятками тисяч не гинуло, це непотріб. А в нас гинуть найкращі. Тому така ситуація станом на сьогодні. І ми повинні це розуміти, бо уходять наші хлопці, наші побратими, дійсно найкращі. І ця інформація, ну вона так, ну практично вона не дається в СМІ. Ми бачимо, скільки гине рашистів, так? Але ж ми не бачимо, скільки гинуть хлопців, але ж вони гинуть, на жаль, вони гинуть. І оці прильоти, да, ми бачимо, що прильоти, так сказати, ну там, де, там в наші міста, в Дніпро, в Запоріжжя, так, в Одесу, є прильоти, але ж прильоти є і там, на передовій. І вас бомбять не цими примітивними дронами, да, які до нас прилітають, а вас бомбять там дуже по-серйозному. Тут не можна казати, що там є примітивне і що не примітивне. Я скажу, для цивільного населення, для звичайних, скажімо так, людей, які не пов'язані з війною, то будь-який, не знаю, там безпілотник, який може нанести якийсь навіть мінімальний якийсь урон, це вже потужна зброя, знову ж таки. Це жах. Так. Ну, звичайно, діти, знову ж таки, для мене особисто це, мабуть, найболючіша тема, коли там гинуть, на жаль, і отримують якісь каліцтва наші діти. Це просто, ну, безмежно, як за таке треба притягувати до відповідальності всіх і вся. Когось знищувати фізично, як тих, хто переступив своїм сапогом наш кордон, да? А когось притягувати до відповідальності на міжнародних судах,
військових трибуналах і тому подібне. Але я перепрошую, як ваша сім'я? Все добре, все добре. Слава Богу, в безпеці. Так, вони в Україні з першого дня були, є і будуть. Ну, знову ж таки, якщо не буде якогось максимального загострення, з періоду 24 лютого я намагався насправді вивезти свою дружину і доньку за кордон, але дружина мене також у лавах сил оборони, скажімо так, і вона категорично сказала, ні, ми залишаємося, ну і слава Богу. Да. Ну, да, это Бог. Ну, спілкуєтесь, так? Коли ви там знаходитесь якось, да, знаходитесь? Ну, звісно, коли є якийсь час, ми спілкуємося там по якомусь відеозв'язку, там є інтернет, є ті самі старлінки, які, да, там допомагають нам, знову ж таки, із сім'ями притримати, не тільки виконувати свої службові обов'язки, а й тримати якийсь зв'язок із цивільним, скажімо так, світом, з нашим тилом, з нашими сім'ями. Я знаю вашу жінку, бо вона така, що я так думаю, що їй потрібно стримувати разом з донькою, бо вона ринеться на передову. Коли йшла ще та от війна з 14-го року, вона теж дуже багато робила, багато допомагала нашим Збройним силам. І я так думаю, що їй потрібно стримувати, там сидить поки що вдома. Бо коли батько там, на фронті, все буде гаразд. Вона робить те, що має робити дружина, вона підтримує чоловіка, вона займається сім'єю, вона виховує доньку і сина, це найголовніше. А так вона була дійсно в період з 2017 по 2018 рік разом зі мною в одній з моїх ротацій на фронті. Так було. У нас буквально є дві фотографії, але ми більшу кількість не можемо показати, бо так сказати, це обмежено так. Є такі обмеження, а це, ну, це побратими, це ті хлопці, з якими ви, так сказати, на фронті. От. І дай їм Боже, так, здоров'я, дай їм Бог вже тої стійкості, да, на яку. І ще на що я хотів би звернути увагу. Ті люди, ну, хлопці, які на передовій, в них є зброя, у них є ворог конкретний, і вони знають, що вони роблять. І вони роблять це професійно, це дуже добре, ми молимося за них. Ті люди, котрі знаходяться, ці цивільні люди знаходяться тут, вони повинні пам'ятати. По-перше, ну, ваша підтримка, донати, там, волонтери, це дуже, вони класні. І вже стільки місяців, де вони знаходять ці, так сказати, кошти, я не знаю. Але ж вони знаходять, і вони допомагають, вони дуже стараються. І друга складова, от ви там на фронті повинні знати, що от тут люди, вони не панікують, вони держаться, і вони, оце той самий тил, з великої літери, так. Тил, оцей тил повинен бути крепким, і він морально повинен підтримувати вас, бо ви повинні знати, за кого ви воюєте, за кого ви віддаєте своє життя. От так. Ну, ми це чудово знаємо, але знову ж таки, я можу підтвердити ваші слова тим, що ми знаємо, що ті, хто в тилу, це не тільки люди, задля яких ми там і задля, там, дякуючи, скажімо так, їхній підтримки, так, ми робимо також багато гарних, корисних справ. А ще й вони є дійсно, знаєте, таким важливим от дзвіном механізма. От без них було б набагато тяжче. Без нашого тилу, без наших волонтерів, без цих донатів, без усього. Тому ми, сили оборони України, це всі. Це, не знаю, військові спецпризначенці, це піхотинці, це штурмовики, десантники, морські піхотинці, не знаю, там, головне управління розвідки, не знаю, там, Міністерство оборони в цілому, да, і кожен волонтер, кожна людина, яка допомагає там переселенцю, кожна людина, яка займається чимось задля перемоги. Це ми є всі ці сили оборони України. Ми одне ціле. Ну і останнє питання. Як от можна розуміти такому пересічному громадянину, от наші хлопці, наші військові і наші от, граждані нашої країни, да, за ці 30 років, вони відрізняються, от ми бачимо, що творять оці рашисти на фронтах, як вони грабують, як вони вивозять, ну це вже притча в язиці стало, що вивозять ці стиралки, котрі вони ніколи не бачили, унітази, що вони в електрочайники ставлять на плиту і гріють чай на газі. Це якісь дикорі поприхли. Що, ми за 30 років, ми так цивілізовано відірвались від них? Ми, скажімо так, ми йшли в ногу з часом, ми намагалися дійсно якийсь такий європейський рівень життя тримати. Ми намагались до себе в країну, скажімо так, залучити все позитивне. А там, окрім того, що і не розвивалися, окрім того, що просто вірили в якусь дурну пропаганду, що вони великі і могучі, да? Вони просто банально деградували, вони просто вживали багато алкоголю, дивилися багато телевізору, і от вам результат. І насправді за 30 років система КГБ, ФСБ, НКВД там, і тому подібне, да, робить свою роботу. Робить із тих людей, які могли б, якщо правильно мислили, розвиватися, робить просто стадо дикунів, да, і все.
Ну що ж, Денисе, я щиро дякую вам і бажаю вам, щоб все було добре. І ну, коли буде якась хвилиночка, коли десь да, буде така можливість приїхати до нас до Сквіра, будемо вас чекати. Дякую. Хай все буде добре, Україна переможе, все буде Україна. До перемоги. До перемоги.